писали писанки за мотивами Марії Примаченко. І це писанка Христини Данилейко. Сонечко, розкажи, що ти написала? Я написала тото жирафу словом птахо риба. Це така довга назва. А ця тваринка? А це лево, птахо, рибо, акула, черепаха, півень. Ого, якщо написати це слово, це найдовше слово у світі, мабуть, буде. Тримай в ручки, візьми. Молодець!